Андрій, постарайся дістатися до фортеці Хаджибей. Знайдеш коменданта і передаси йому цю грамоту. Що там? Мій друг Тимош передавав вам привіт і цей келих. Генерал Морозов, я що? Мені потрібно в Хаджибей, роз'яжи мене! Хаджибей вчора зали московіці. Ми не будемо брати штурму фортецю. А ми винесемо в повітря двері в башту. Або взагалі всю башту. Я дочка Ахмед Паші, коменданта фортеці Хаджибей. Так, а я син султана.